Майже 10 років на замку із-за аварійності будівлі, а нині реальний шанс на відновлення функціонування. Мова про шкільний харчоблок у селі Березово, що на Хущині, адже стартували роботи з його реконструкції. Стара штукатурка оббивається, нові стіни будуються. Одне слово, робота кипить. А як видно на кадрах, і дах тут вже повністю замінений. Однак клопотів у підрядників ще вдосталь. Все планують закінчити до початку нового навчального року. Стартували роботи недавно. Виникла в нас проблема, що потрібно замінювати майже кардинально стіни з дерев'яних на цегельні і піноблок. І дякуючи зусиллям районної влади, обласної влади, нам вдалося запустити цей механізм будівництва нашої реконструкції, нашої їдальні. Всередині буде здійснені певні ремонтні роботи, де буде сучасні приміщення, де буде гарячий цех для харчування учнів, де буде приміщення для там, де діточки наші будуть харчуватись. І, звичайно, чекаємо на нове обладнання, посуд і так далі. Раніше в цій будівлі, окрім харчоблоку, знаходилися і навчальні майстерні, каже директор школи. А після реконструкції тут буде харчоблок та їдальня на 70-80 посадкових місць. Також тут планують розмістити ще й два класи. Власне, об'єкт довгоочікуваний, адже відколи будівлю визнали аварійною, школярі не мали гарячого харчування як такого взагалі. Тобто весь цей час 400 учнів не мали можливості харчуватися. Маленькі діти, які обов'язково повинні харчуватися, також не харчувалися. І це дійсно було великою проблемою, на яку постійно звертали увагу як і батьки, так і педагоги. І у зв'язку з цим були і певні незручності, адже у приміщенні школи була організована так звана бутафорна їдальня, дуже маленька, тісна, і там діти ютилися, щоб поїсти якісь булочки, випити чай. Перших четвертих класів у нас 181 учень, і, звичайно, є багато бажаючих старших класів. Я думаю, що 250 учнів потребують гарячого харчування кожен день. Біля 10 років виходило так, що перші-четверті класи батьки, звичайно, готували учням невеликі такі обіди, а років десь 5 у нас організовано вже приміщення під шкільний буфет. Тож насправді шкільний буфет став необхідністю для навчального закладу. Відтак свого часу його і облаштували всередині школи. Що стосується реконструкції, то у ході робіт виникли додаткові, повідомили у Хустській РДА. Після того, коли ми приступили до виконання робіт, виникли, скажімо так, непередбачувані роботи. З'ясувалося, що конструкції стін приміщення знаходяться у дуже такому катастрофічному стані, і їх не можна залишати, і треба реконструювати, перебудовувати. А от даний проект, в принципі, як і решту по соціальних об'єктах Хущини, вдалося реалізувати тільки завдяки спільним зусиллям, додає Назарій Павлій. Адже джерела фінансування різні, тому і заслуга кожного, хто доклав свою руку до реалізації задуманого. Це є спільна така згуртована і командна робота на чолі із депутатом, секретарем бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирославом Золотовичем Білецьким, депутатом Верховної ради Валерієм Лунченком, які залучили ресурс із державного і обласного бюджетів. Ну і, звісно, командна робота Хуської районної ради, які так само, депутатський корпус, який так само підклав плече і забезпечив дофінансування по тих об'єктах, де у нас не вистачало коштів. Отож, нині шкільну проблему Березова також рушили з місця, і вже з 1 вересня діти початкової ланки харчуватимуться як тому слід.